Кількість убитих і поранених російських військових в районі Авдіївської промзони зростає. Повідомляє українська розвідка. У зв'язку з цим російське військове керівництво вирішило розгорнути додаткові ліжкомісця в лікарнях. Також втрат окупаційні війська зазнають не лише у боях з українською армією. Російські найманці обстрілюють свої ж позиції як наслідок двоє бойовиків. Убиті і близько 20 поранені після двох обстрілів Авдіївки і Саханки. Також у розвідці повідомили, що до околиця Авдіївки прибула група російських пропагандистських телеканалів. Зазвичай вони знімають провокаційні сюжети для дискредитації сил антитерористичної операції.